Доброго вечора. В ефірі телеканал «Київська Русь». Я телеведучий Руслан Коцаба. Програма «Постфакт». Поговоримо про несвободу слова в Україні. В якій країні ми живемо? Чи це диктатура, чи це демократія? І що трапилося 5 вересня цього року? Нагадаємо, 5 вересня цього року Національна рада з питань телебачення та радіомовлення одноголосно проголосувала за позбавлення ліцензії телеканалу «News One». Відповідно, все засідання Нацради проходило під улюлюкання так званих активістів, камуфляжних активістів. Подивимося, як це було. Визнається розпалювання національної, расової, релігійної ворожнечі та ненависті. Звертаємося до суду з позовом про анулювання ліцензії. Зі мною в студії телеведучий журналіст Андрій Павловський та блогер «В'язень сумління» і теж журналіст Дмитро Василець. Пане Андрію, то виявляється, ви там що на телеканалі? Розпалюєте національну ворожнечу? Насправді було дивно чути від представників Національної ради про розпалювання ворожнечі, оскільки, знаєте, ми свого часу робили певний такий експеримент. Ми взяли просто вислови, ті, які лунали на українських телеканалах, виключили картинку і просто давали лише звук. І зрозуміло, що дуже багато людей по-різному можна інтерпретувати ту або інший вислів. Розумієте? Мені здається, що розпалювання ворожнечі – це просто єдине, до чого могли і знайти підстави, щоб закрити канал. І це був для них просто правовий механізм, як це можна зробити. Тому я вважаю, що жодної розпалювання ворожнечі не було. А якщо говорити в цілому про те, що відбулося, мені здається, стоїть завдання закрити канал і шукають просто можливі юридичні процеси, шляхи, щоб це зробити. Оскільки якби реально Національна рада захотіла б перевірити і, знаєте, подивитися, що відбувалося на телеканалах, то потрібно було взяти за 5 років все, що лунало на всіх телеканалах, на 1+1, на «Еспресо», на «Інтері», на «ІСІТІВІ», на 112, на всіх, і вже всіх проаналізувати. І тоді говорити, чи було розпалювання ворожнечі, в яких каналах, чи не було. Оскільки, ви знаєте, інколи дивився канали, які називали себе там проукраїнськими каналами, і взагалі був шокований тим, що наскільки людина може просто нести ненависть по відношенню до своїх співвітчизників. Але цього Нацрада не помічала роками. І тут вона зараз починає якісь певні там речення, або так вони сприймають, або так не сприймаються, і, мовляв, що журналісти повинні були ведучі відреагувати якось спеціально на ті слова, які були сказані. Тому мені здається, що це просто, знаєте, історія, коли стоїть завдання закрити або просто собі забрати. Тобто, наскільки я зрозумів, фактично Нацрада змушує вас, телеведучих, цензурувати гостей. Адже звинувачення йдуть не напряму журналістам, а, власне, за висловлювання гостей у прямому ефірі. Ви як маєте зупинити, наприклад, того ж самого Рабіновича, чи Волошина, чи, приміром, мене, і казати, стоп, ти гість, будь ласка, відмотай назад і скажи по-іншому. Яким чином можна, до речі, ні тому самому Рабіновичу, ні Волошно, ні мені, хоч я там фігурую у звіті Нацради, не пред'явлено жодних звинувачень особисто, як не за фактом, а проти особи, за розпалювання там міжнаціональної, релігійної, там міжрасової ворожнечі. Яким чином? Я пропоную, власне, і вам, пане Дмитре, розпочати обговорення. Що відбувається з свободою слова в Україні? Ну, я так скажу від себе, що після цього випадку, вже коли ми почали вести ефіри, я зрозумів, що практично кожні 10 секунд потрібно тоді перебивати гості і казати, ви знаєте, але є інша думка, і вона зводиться до того або іншого. Дивіться, я не проти працювати по таким стандартам, але давайте хай тоді за такими стандартами працюють всі телеканали. Щоб не було такого, що, умовно кажучи, на якомусь каналі потрібно кожні 5 секунд стопати і говорити, є інша думка, а на іншому каналі можна видавати фільми по 45, по 50.
50 хвилин і навіть проти конкретної людини. Навіть не піти до тієї людини, не взяти коментар. Пане Дмитре, ви сказали, що ви проти. Де саме ви проти і чому ви проти свободи слова? Ні, ну діло в тому, що є міжнародні стандарти журналістики. Зачем от видумувати якісь окремі спеціальні стандарти журналістики для України? Я вважаю, якщо весь світ працює по одним журналістським стандартам, для України якихось окремих журналістських стандартів выдумывать не стоит, потому что это явно путь, ну, не совсем хороший. А что касается работы Ньюзвана, то, ну, здесь нужно обратить внимание вот на что. Как по мне, это классическая фабрикация уголовного дела, когда за доказательствами особо, ну, их даже не ищут. Не то чтобы там, знаете, складировать, предоставлять обществу какие-то доказательства. Вот возьмем любое криминальное дело против политзаключенных. Ведь когда общество начинала знакомиться с доказательной базой, они брали за голову и говорили: «Боже, а как за это можно держать человека в тюрьме?» Не говоря уже там о каких-то там судебных там делах и так далее. Там нет состава преступления. Точно так же и здесь. Если стена черная, значит нельзя назвать ее белой. Точно так же и в «Ньюзван». Все убедились в том, что в тех вот доказательствах, так называемых, которых предоставила комиссия, там нет разжигания войны. Там вот, если вот посмотреть под, ну, под всеми углами, вот там в трехмерной графике, там нету разжигания розни. Но они сказали, что это есть. То есть они, по сути, вот эта нацкомиссия, ну, вот, показывая всем белую стену, они говорили: ребят, вот смотрите, эта стена черная. Все смотрят и говорят: подождите, так она ж белая. Нет, она черная, у нас есть экспертиза. И найголовніше, что они говорят, что в них есть повноваження для того, чтобы можно было оценивать, какого кольору эта стена. Да, и в будущем они взагалі хотят сделать так, чтобы у них было столько повноважень, чтобы даже не нужно было обратиться до суда. Вот сидит комиссия, 5-7-10 человек, говорит: так, цей канал выключаем, а цей хороший канал. Не, это сама дефиниция, понятие, мова ненависти. Воно ж ніде не розписано. Что такое мова ненависти? Например, нет, так почему? Вот есть любое уголовное дело, касается вот уже, которая касается политзаключенных, там всегда есть экспертная оценка. Знаете кого? Институт СБУ. Там сидит вот эта вот целая, я так понимаю, грядка вот этих персонажей, которые делают такие заключения, которые нужно. Вот нужно, например, заключение о том, что белая стена черная. Они напишут его. Нужно сказать о том, что Рабинович – это женщина. Вот они его напишут. То есть, ведь на самом-то деле, вот я помню себя, я уверен, что у тебя точно такая же ситуация была, когда ты сидишь вот в клетке на суде и объясняешь о том, что ты не олень. Вроде как есть презумпция невиновности и так далее. Судьи говорят: вы знаете, надо разобраться, надо провести экспертизу. Так подождите, я человек, вот у меня две руки, две. Вы что, не видите? А знаете, что, до речи, цікаво? Нет, надо разобраться в этом вопросе. То есть, Дмитрий, знаешь, что цікаво ще в цьому контексті? Я просто пригадую, коли особливо по тобі були кримінальні справи, то якщо проаналізувати певні канали, то взагалі видавалася інформація, що людина вже 100% винна, що на неї вже повністю є вся доказова база, що вже, ну, вже вирок навіть телеканал, умовно кажучи, озвучив. Практично. При цьому, що цього не можна робити. Якби Нацрада взяла і передивилася от, щодо політичних в'язнів, всі випадки, коли називалася людина винною, навіть не політичних в'язнів, коли вона практично називалася винною, хай посадять і подивляться. Так, канал дійсно, здається, вже назвав людину винною. І тоді, кстати, і тоді, коли немає вироку суду, то було б цікаво, хай би вони, знаєте, вже окрім мови ворожнечі, ще не доведене це несправедливе звинувачення, можна ще таке, знаєте, додати. Секундочку, зараз, просто я просто должен говорить. Будь ласка, зараз ви послухайте мене. Справа в тім, що я вам надам слово, і обидвом надам слово, ми для того вас запросили. Але от дивіться, я спеціально собі роздрукував на один листочок, власне, ті винувачення, які ставлять щодо мене, тому що це я сказав в ефірі, причому абсолютно в суб'єктивній програмі, я так думаю. Я не є працівником телеканалу NewsOne, я там просто як блогер, якого запрошують, у мене є свої рейтинги, є свій час, вже третій рік підряд я от даю свою програму в ефір. Так от, вони все акуратненько повиписували і відповідно обвинувачили. Перший раз навіть за мої обвинувачення, вірніше, за ці мої слова, обвинуватили телеканал NewsOne в розпалюванні, і відповідно, здається,
100 тисяч гривень дали штрафу для телеканалу. Зараз там оскаржився в суді. Але от я спеціально роздрукував, що ж мені міняється? Ну, що ж мені, в чому звинувачують? За мої слова, останнє призначення Служби безпеки України, як ми домовились називати її Служба небезпеки України, бо вона найбільше створює небезпек зараз для держави. Що я сказав? Це звичайне оціночне судження. Будь-що, наприклад, Це ще й правда. Ми щодня твердимо, що свобода слова підміняється мовою ненависті, диктатурою політичних забаганок, хоч це не заважає чиновникам і народним обранцям під приводом буцімто виконання Конституції затикати нам правдорубом рота. Уявіть собі, оце вважається розпалюванням міжнаціональної, там, якоїсь міжрасової, там, міжрелігійної ненависті. Взагалі, саме поняття розпалювання передбачає, напевно, щось таке, після чого людина спровоковується на якісь певні дії. Хапає там чи вила, чи якусь мотику, косу, ножа, сокиру, Руслан, і біжить по зубах. Я думаю, в этом случае, как раз вот в этой передаче, мог Грицак схватиться за пистолет и выстрелить себе в голову. Потому что услышал бы правду с эфира, и, возможно, это было вот как раз вот в этой интерпретации. Но я просто пытаюсь найти хоть каплю там здравого смысла, и поэтому вот эта вот логическая цепочка хоть что-то выстраивается. Насправді, якщо проаналізувати за останні 5 років, було окремі персонажі, які дуже розпалювали ненависть, які дуже розпалювали ворожнечу, які пояснювали, що в нас частина населення може проживати на Україні, а іншу потрібно виселити, що вони не є українцями, що хтось там не є патріотами, хтось не так любить свою батьківщину. І всі ці 5 років Національна рада цього не помічала. Але зараз, вже коли змінилась влада, коли зараз вже треба просто якось вирішувати питання з каналом, оскільки це ж буде висвітлювання діяльності нової влади, вони одразу вирішують так, мова ворожнеча, добре, сюди, давайте. При цьому я просто зауважу, ну хотіла б Національна рада, скажімо так, провести аудит. Ну якась це така дивна мені історія. Беріть всі канали, виділяєте 100 мільйонів з бюджету, скільки там зараз їх зловили, що там купили якусь там техніку, і на 100 мільйонів, і виявляється, не сертифікована. Садіть цих експертів, перевіряйте всі ці канали, дивіться всі порушення, потім садіть аудиторію, чоловік 150, показуйте їм, озвучуйте слова, не показуючи канали. І якщо, наприклад, 70% вже людей проголосує за те, що дійсно це мова ворожнеча, давайте, хай це буде мова ворожнеча. І тоді якісь вводити чи певні санкції, чи ще щось. Бо оскільки виходить, що певна група людей вирішує за багатомільйонну аудиторію, що їм дивитися. Дякую. Зараз ми переконаємося, що сама розмова про журналістську солідарність, вона є неоднозначна. Бо так само, як буцімто ми всі говоримо, всі журналісти говоримо про солідарність між журналістами, про те, про європейські принципи об'єктивної журналістики, про об'єктивне висвітлення подій, про надання різних точок зору в ефірі. При тому всьому, виявляється, нам ще дуже далеко до демократичних цінностей і до демократичних принципів свободи слова. Ось як, для прикладу, наш колега-телеведучий, журналіст, український письменник Остап Дроздов з Львівщини охарактеризував ситуацію довкола ліквідації ліцензії, анулювання ліцензії телеканалу NewsOne. Прошу, будь ласка, на екран. Я за свободу слова, але я проти свободи російського слова, тому що за справжню свободу слова своє життя віддали багато моїх колег, починаючи ще з часів Гонгадзе. І не для того, щоб цим поняттям прикривалися медіа повії з NewsOne та інших реваншистських каналів, створених цільово як провайдери кремлівських стратегій. Остап Дроздов, український письменник, журналіст, ведучий. На власній сторінці Facebook. Пане Дмитре, вам слово. Будь ласка, охарактеризуйте перші почуття, які у вас виникли, як ви почули, власне, оцінку Дроздовим стану свободи слова і ситуацію довкола NewsOne. Він робить все можливе, щоб створити вокруг себе вот этот, вот, знаєте, ореол непримиримого борця за вот українські націоналістичні цінності. І сказати би, що він це сказав, тому що він так думає, теж не можна. Я думаю, що це целенаправленно, він прям відкрито показує о тому, що він хоче, щоб на нього подали в суд, для того, щоб отримати свою долю піара, хайпа, щоб про нього говорили. Тобто сказати за те, що це городський сумасшедший, я думаю, що не стоїть. Це просто журналіст, який хоче все-таки каким-то образом вот взять вот эту маргинальную часть националистического электората и быть неким спикером вот этих маргиналов, которые называют себя националистами. Хотя, с моей точки зрения, они больше
как бы не националист, а вот для них другое какое-то можно формулировку подобрать. Ну, нацизм. Но суть не в этом. Націоналізм – це любов до свого, а нацизм – це ненависть до чужого. Є да. Здесь я думаю, что в отношении конкретного персонажа можно, вернее, даже нужно, чтобы правозащитники, я этот процесс, кстати, контролирую, чтобы они подготовили ряд документов для того, чтобы его привлекли к ответу. Просто по статье, за 161 статья, разжигание розни. И вот когда будет этот судебный процесс, он будет, кстати, очень интересный, веселый. Он получит, я думаю, свою долю хайпа. А в идеале еще получит не только долю хайпа, еще и реальный уголовный срок. Пане Дмитре, а як же справа тоді на оціночні судження? Я, власне, знаю Остапа Дроздова більше 10 років. Я працював колись на телеканалі ЗІК, і я бачив певну еволюцію його поглядів. І якщо зараз людина, можливо, це звідчує, можливо, заради хайпу, можливо, він, власне, хоче працювати виключно на аудиторію, ну, скажімо так, оцих 25%, які проголосували за Порошенка, і ну, потім 8%, ну, які проголосували за ПЕС, за партії Європейської Солідарності. До речі, от ви теж знаєте особисто Остапа Дроздова. Охарактеризуйте, от ваше ставлення. Дивіться, я його особисто не знаю, і не ПЕС, а Європейська Солідарність. Ну, партія Європейська Солідарність. Партія Європейська Солідарність. Так, що стосується пана Дроздова, особисто я з ним не знайомий. І я вам скажу, що мені дивно чути насправді ці всі заяви через те, що якщо будь-якому журналістові просто виїхати за кордон наш, хай це буде Польща, Швейцарія, Німеччина, BBC, Лондон, байдуже, просто включити ось ці слова – то я вас запевняю, що вони скажуть, що це розпалювання ворожнечі. І що найгірше в цій ситуації, що подібну риторику пан Дроздов ще донедавна мав на телеканалі ЗІК. І там риторика, вона не надто сильно відрізняється від того, що він зараз пише в себе в Фейсбуці чи на різних ток-шоу говорить. І тоді Нацрада цього не помічала. І тоді Нацрада закривала на це очі. Тобто в нас на сьогоднішній день просто складається таке враження, що Нацрада десь поділяє, можливо, думки пана Дроздова, тому коли він це все озвучував на телеканалі ЗІК, спокійно дивилися, ну і я так розумію, їм це подобалось. Але ж треба врахувати, що сьогоднішнього дня на телеканалі ЗІК теж позачергова перевірка Нацради. І саме цікаве, що тут сходиться не то, що різна риторика, можливо, в Ньюсвану і дещо різна аудиторія між Ньюсваном і ЗІКом, а в тому, що власник і на ЗІКу, і на Ньюсвані один той самий. Мене цікавить оті всі напади з тими фаєрами, от ми бачимо, блокування телеканалів, напади на журналістів. Особливо часто саме нападають на журналістів Ньюсвану, які просто стараються подати об'єктивну картинку, щоб відповідно глядачі робили щось свої, якісь висновки з цієї телекартинки, з тих новинних приводів, які ми висвітлюємо. От, пане Андрію, чому, коли телеканал займається об'єктивною новинною журналістикою і, можливо, деколи критикує устами гостей, критикує владу, от чому такі безчинства собі дозволяють ультрарадикали? Тим більше я б хотів, щоб ви в ретроспективі того, як колишній гендиректор 17-го каналу, який теж знищили неонацисти. Дивіться, давайте окремо ці дві історії. Перше, що стосується мітингів і всього іншого під телеканалом. Це, мені здається, просто, знаєте, кожен працює на свою цільову аудиторію. Це є певна форма продукту. Ну, умовно кажучи, є ті люди, кому це подобається, які від цього в захваті дивляться в Ютубі, як група людей з фаєрами там стоїть біля телеканалу. І їм, дивіться, їм це подобається. І для цієї аудиторії вони в першу чергу працюють. Для другої аудиторії вони працюють, яким це не подобається. І вони створюють певну, знаєте, типу, от, певну форму страху хочуть, щоб з'явилася, певна форма ненависті. Це ж теж звідти, розумієте? Це ж ті самі... Я зараз пропоную нашим глядачам подивитися, будь ласка, на екрані. І ви зробите свій висновок, чи вам це може подобатися, чи не подобатися. І які емоції у вас виникають, коли перешкоджають виконання професійної журналістської діяльності. Будь ласка, увага на екран.
Ми переконалися, ми побачили, ось так виглядає свобода слова по-українськи у фірмовому вираженні. А зараз, будь ласка, запитання до вас, пане Дмитре. От ми бачимо одні ті самі обличчя. Стерненко, Карась, Дмитро Корчинський, правий сектор, національні дружини. Що поєднує цих людей і чому вони собі дозволяють таке робити над журналістами, які просто об'єктивно висвітлюють порядок денний і новинну стрічку? Я думаю, що їх об'єднує, ні для кого не секрет. Це служба безпеки України. Именно поэтому они могут так безнаказанно приходить, и без, на самом деле без разницы, какие у них фамилии. Там Карась, там Гуси и так далее. Тут вопрос в том, кто их курирует и кто им дает карт-бланш на подобного рода нарушение закона. Но что, глава службы безопасности изменился? Может, это все супер-таки агония власти? Дело в том, что, опять же, по инерции оно все равно же будет какое-то время идти. Для того, чтобы разобраться с вот этой всей организованной преступной группировкой, которая является СБУ, новому главе нужно, ну, я думаю, что не один месяц. Просто даже, чтобы ему рассказали, что у него в подчинении есть и такие персонажи, вот, которые прибегают под телеканал. В подчинении, условно. Каким образом там происходит у них кооперация, что они, условно, вот эти, которые прибегают, радикалы, получают за это? Может, на них не открывают уголовные дела? А может, им просто дают определенную сумму денег, и они организовывают какое-то, вот, знаете, несколько малолеток, чтобы они тоже там создали видимость массового протеста националистов? То есть вопрос риторический. Но если вот мы вот возьмем реально эту ситуацию, будем рассматривать, в конечном итоге их все равно объединяет одно – Служба безопасности України. І це ні для кого не секрет. Мені здається, що я теж маю таку думку, що це, швидше всього, це обличчя нової влади. Бо тому що ми прекрасно бачили, от, що на Нацраді сьомий представник Нацради – це якраз за квотою уже нового президента Зеленського – просто не прийшов на голосування. Це є теж позиція. Руслане, я вважаю так, що якщо Зеленський, Офіс президента, Кирил Тимошенко і всі інші хочуть дійсно зробити інформаційний простір безпечним, цікавим, новітнім. Потрібно, я ж кажу, якщо є питання до минулого, значить одразу взяти всі канали, які були, і все проаналізувати. Якщо ви хочете дивитися вперед, значить сідайте і давайте працювати над новими правилами подачі інформації, умовно кажучи, що якщо, наприклад, канал робить про когось матеріал і не дає його точку зору, то за це можна позбавити ліцензії. Прекрасна історія, тоді одразу виникне питання, що не потрібні історії про наклепи, розумієте? Якщо, наприклад, дається інформація, а потім і людина йде в суд і доводить, що це неправда, так само позбавляєте ліцензію. Розумієте? Тут всі канали живуть не за рахунок того там ненависті, розпалення ворожнечі або ще чогось іншого. Просто є певні особи, які вважають, що можна зробити про там, не будемо казати, про Філатова, там, про Кличка, там ще в якийсь певний момент. І треба звинуватити в чомусь людину. І так, щоб вся країна всьому-всьому повірила в одномоментно. І все. І тоді, якщо тоді збереться журналістський цех і буде засуджувати такі історії, якщо будуть відпрацьовані нові правила, візьметься школа BBC і будуть говорити, що не можна розпалювати ворожнечу, і якось один за одним будуть, знаєте, переглядати ефіри, от тоді може відбутися певне єднання. Розумієте? Коли будуть представлені всі точки зору на різних каналах. Я ж за це. Я ж не проти того, щоб була мова, я проти того, щоб була мова ворожнечі. Я не проти того, щоб була відкрита і чесна журналістика. Пане Дмитре, буквально одна репліка і переходимо до другої частини. Дело в том, что, опять же, представители власти, когда ссылаются на то, что все должно быть по закону, то есть Нацрада вот назвала белую стену черной, приложила к вот этому своему умозаключению, заключение эксперта, что белая стена является черной. До речи, какой-то громадской организации, які вони довіряють, він такий там сів і з дуже розумним виглядом прочитав історію, що він дійсно так вважає. Я просто, Дім, скажу, шановна Нацрада, якщо ви реально хочете дізнатися, чи є там розпалювання
ворожнечі, вимикайте відео, лишайте звук і хай люди голосують. Прямо на Майдані можете це голосування влаштовувати. Але з усіх каналів отак от сідайте і тоді вирішуєте. Ну це смішно. Я вважаю, що Нацраді не треба втручатися. Є прекрасний винахід цивілізації, називається дистанційний пульт. Отакого гоп, перемикаєш і не треба ніяких річ Нацраді. Це має увазі, якщо вони вже вирішили, якщо вони вже хочуть так розібратися, люди хочуть справедливо. Я теж так кажу. Але якщо, знаєте, давайте розбиратися в мові ворожнечі, давайте розбиратися в стандартах і всьому іншому, так давайте. Давайте розбиратися. Зараз, будь ласка. Вот я сейчас просто так говорю, что а когда вот обращаются к депутатам действующим от Зеленского и говорят, скажите, пожалуйста, вот здравый смысл почему-то всем людям подсказывает, что стена белая. Нацкомиссия говорит, что она черная. А как вы считаете? Вот здравый смысл у вас как бы присутствует и так далее. И здесь они попадают в вилку. Если они говорят, что стена белая, ну, значит, понятно. А если говорят, что стена все-таки черная, тогда они понимают, что их слова все-таки не имеют ничего общего со здравым смыслом. И это надо четко понимать. Именно поэтому они заявляют о том, что эй, все, что можно, пускай решает суд. А мы будем просто молчать, потому что мы не можем просто подтвердить, что там нету разжигания. Стосовно Національної ради, зараз дуже коротко додам, якщо пригадати, як це все відбувалося, то говорили лише ті представники, які проти. Того, які проти каналу, які за те, щоб його закрити. Тобто мало бути створено, знаєте, як в парламенті, три за, три проти. І тоді вже був певний баланс. Ну, як я розумію, то якби я вів це засідання... Ну, проголосував одноголосно проти. Я не про це маю на увазі. Я маю на увазі, що якщо, наприклад, я от проводив би засідання Нацради, і мене б цікавила думка стосовно телеканалу, я сказав би, є квота за... І є квота проти. І не може бути 25 чоловік за і один проти. Розумієш, що я маю на увазі? Бо тоді складається таке враження, що відбувається певний тиск і формування певного меседжу в суспільства, що так треба реально це зробити. Ну що ж, ми переконалися, що здобуток якраз нашої постмайданної влади – це переслідування журналістів. Я, пан Дмитро, на власній шкірі відчули, що таке кримінальні справи, кримінальне переслідування, що таке камера СІЗО, тільки за те, що ти собі наважився критикувати владу і сказати те, що ти вважаєш за потрібне. Зараз у нас є можливість, власне, подивитися відео про журналістів, які постраждали від дій нової постмайданної влади. Будь ласка, увага на екран. Кожна з цих справ – це особиста трагедія для журналіста, для його родини, для колег, які разом з ним працювали. І я не хочу говорити про себе чи, скажімо, про Дмитра Васильця, але є наш колега, який зараз на цілодобовому домашньому арешті. Він не має права навіть вийти на вулицю без дозволу слідчого. І в нього двоє дітей. Він не має можливості навіть їх утримувати, тобто заробляти, утримувати сім'ю. Це Василь Муравицький. У нас з'явилася можливість, і ми по скайпу маємо можливість з ним поспілкуватися. Пане Василю, доброго дня. Як мене чути? Добрий день, Руслан. Добрий день, Андрій. Добрий день, Дмитро. Я дуже рад вас бачити. І я хотів, Руслан, сказати тобі таке, ще раз поблагодарити за підтримку, яку ти оказував мені. И у меня мечта все-таки когда-то, когда этот домашний арест и все закончится, все-таки с вами с тремя сфотографироваться и повесить это в рамку. Да, я действительно зараз під домашним арештом цілодобовим. Да, у меня действительно родился второй сын уже за это время домашнего ареста, это год и три месяца. Мы посчитали, ну, бог с ним. Ну, пришли они в погонах, ну, вот эти вот как бы офицеры, да. Ну, напали на нас. Ну, что нам расслабляться? Хороших людей должно быть много. И потому у нас родился Иван, и я очень рад этому. И это еще один символ. Это наш символ незламности. Пусть будет так.
по Ньюсвану, по Нацраде и по тем процессам, которые продолжаются, я надеюсь, продолжаются и завершаются, потому как я уверен, что они все-таки будут завершаться. Я смотрел заседание Нацрады по Ньюсвану, и ух, как, ну, это просто мои суды один в один, когда выходит Ольга, уважаемая Ольга Герасимюк, и говорит о том, что слова о том, что мы объединились за ради миру, является разжигание межнациональной розни. Ну, вот меня обвиняют за сепаратизм, мне выдвигают обвинения в сепаратизм за слова, что у Донецка цель не отделиться от Украины. На границе с Крымом было найдено в тех радикальных организациях десятки, сотни единиц незарегистрированного оружия. Ну вот за осуждение этих действий меня называют распаливающим межнациональную вражду. Что я хочу сказать? Что, во-первых, первое, есть хороший пример в России, этому надо учиться, это Иван Голунов. Все знаете его историю, когда Ивана Голунова посадили в тюрьму по надуманному обвинению, по сфабрикованному обвинению. Тогда российские журналисты проявили корпоративную солидарность, и он мигом был вызволен, а те, кто его фабриковали, это дело, пошли сами в отставку, и, следовательно, такие действия резко отбили желание фабриковать против журналистов всякие дела. Но у нас есть одна особенность украинская, в том, что экспертное заключение для Нацрады писали, внимание, ну, я думаю, вы это упоминали или упомянете, так называемые медиа-эксперты, то есть бывшие журналисты, то есть осуждали или призывали к закрытию телеканала «Ньюсван» бывшие журналисты. То есть корпоративная этика, к сожалению, разрушена. Но я хочу сказать тем, кто писал это экспертное заключение, что времена очень сложные. И вот ты сейчас на коне, а завтра ты будешь совершенно под конем. И найдутся люди, которые, если не сохранить, если не укреплять эту корпоративную этику, которые напишут аналогичное медиазаключение о том, что твои медиазаключения были, к примеру, призывом к терроризму. Наконец, последний тезис — это о Зеленском. Я все-таки надеюсь о том, что вот эта вот тенденция по преследованию журналистов, начатая прошлой властью, а был конкретный запрос. И в сюжете, в подводке к этому моему выступлению вы четко описали все случаи такого, самые вопиющие, такого запроса по преследованию журналистов. Что вот это преследование журналистов, которое было инициировано лично Порошенком и осуществлялось через Генпрокуратуру, прокуратуру и СБУ, оно будет завершено. Я знаю, например, что ныне уволенный глава службы безопасности Житомирской области, который инициировал дело и подписывал, и оформлял, и вдохновлял дело против Васильца Тимонина и дело против меня, он сейчас уволен, потому как был обвинен президентом Зеленским в крышевании янтарных схем. Одна из причин моего ареста в том числе было расследование по янтарным делам в Житомире. И вот этот товарищ, который не товарищ, или господин, вдумайтесь только, ходил по главному управлению СБУ и говорил о том, что доложите президенту, я поймал, имею в виду меня в данном случае, я поймал журналиста, которого можно отправить на обмен. То есть это был четкий запрос предыдущей власти. Я уверен, что вот эти ошибки, преступления, вот эта вот глупость, которая была у власти Порошенко, она не нужна новой власти. И я уверен, что они услышат это и не будут нести груз этого всего. Спасибо, ребят. Щиро вдячні. То все ж таки, що відбувається? Чому не закриті жодна з кримінальних справ проти журналістів, проти ЗМІ, проти громадянських активістів? А можливо, нова влада просто пришвидшеними темпами хоче заткати рота всім тим, які критикують владу, знову цим руками цих, скажімо так, фокстер'єрів, праворадикалів, які чинять тиск на нас, на ЗМІ, на незалежних журналістів, хочуть залякати нас, зламати нам хребта? Змусити нас замовчати. Причому вже тепер не тільки нас, конкретних журналістів, а цілі засоби масової інформації залякують, ламають. Що ж відбувається в цій державі? І де тут правда? Я пропоную зараз, будь ласка, по коротенькій репліці, пане Андрію, з вас почнемо. Що відбувається? Я маю бажання сподіватися на те, що сам Зеленський
мене таке дуже велике бажання просто, що він жодних конкретних там вказівок щодо закриття телеканалів не давав. Він, скоріше всього, мені здається, просто, знаєте, стояло завдання якось вирішити питання з каналами, ну, умовно кажучи, а вже хтось під ним конкретно ці питання вирішує саме в такій площині. Як він давав це завдання? Чи закрити, чи не закрити? Чи, можливо, Нацрада нова, чому не було представника Зеленського, можливо, стара Нацрада хоче, ну, перед новою владою показати, бачите, які ми хороші, можемо канали для вас закривати, можемо те, можемо те. Тому я хотів би сподіватися, що ці всі кримінальні справи, які відкриті проти журналістів, вони будуть закриті, оскільки розберуться, насправді, що там відбувалося, і пан Муравицький зможе вільно виходити з свого дому, заробляти гроші і займатися своєю журналістською діяльністю. Мені хочеться в це вірити. Пане Дмитре, ви вірите, що закриють проти нас з вами наші кримінальні переслідування? Ну, я бы хотел начать с того, что мы будем это наблюдать тогда, когда дело вот это все-таки наконец дойдет до суда. Касательно того, что у Ньюзвана нужно забрать лицензию. Но суд не вырешит питание. Подожди, вот здесь вот очень важный момент. Потому что вот это, я думаю, что ни для кого не секрет, что суды у нас в Украине очень перегружены. И в лучшем случае это дело начнут рассматривать через полгода. Потому что вот, Дмитрий, ну, вот здесь вот секундочку. Потому что я вот знаю... Ситуация. Яка буде стояти завдання, бо якщо все... Вот здесь вот, я же вот про это и говорю, о том, что если вот, например, рассматривать мой иск о защите чести и достоинства к телеканалу 1+1, в последний раз дело, вот начали, сказали, что следующее заседание будет через полгода, потому что все расписано. Уже нету свободного времени, чтобы начать рассматривать дело. Поэтому, когда придет дело вот это с Ньюзваном и лицензией, если у них все расписано уже на полгода, значит, только через полгода мы увидим только первое заседание по этому уголовному делу. А если это дело будет рассмотрено моментально, то есть, условно, когда суд предупредят о том, что вот когда к вам придет это дело, и вы обязательно вот все отбросьте в сторону и начните его рассматривать, тогда будет четко прослеживаться, что власть дала команду, и суд в конечном итоге ее начал выполнять. Если мы увидим, быстро назначат заседание, тогда все понятно, значит, лицензию заберут. Особисто наприклад, не вірю, що політично замовні справи, цю політичну заказуху можна вирішити юридичним чином. Юридично його можуть тільки затягнути, а вирішується політичні заказушні справи теж тільки політичні. І ми сподіваємося, або якийсь круглий стіл, або десь, можливо, нас треба зібрати в Ядні сумління. Ну це ж ганьба для європейської країни, або для країни, яка називається, будь-то, європейською, з демократичними принципами. І в нас є політичні переслідування, в нас є в'язні сумління, визнані Amnesty International. Я думаю, що щось відбувається з свободою слова і відбувається щось... дуже недобре. Ми будемо слідкувати за ситуацією довкола телеканалу News One. Ми будемо обов'язково відвідувати всі судові засідання зараз довкола телеканалу News One. І ми закликаємо всіх наших колег-журналістів, всіх громадян активних, всіх громадян-активістів, не будьте осторонь. Адже може відбутися так, що ми одного прекрасного ранку проснемося в країні, де не можна буде говорити правду. Або навіть не можна буде говорити все, що ти вважаєш за потрібне. Руслане, я перепрошую, дуже коротко, можна додати лише інформацію? Я просто хочу сказати, що, наприклад, я до сих пір ходжу на суди по своєму викраденню. Мене викрали на Майдані під час стріму, і це були активісти. І я зараз, в мене так само кожні там півроку чи кожні три місяці, я визнаний потерпілим. Є людина, яку зловили, тобто так само справи йдуть. І інше, це те, що коли вбили Павла Шеремета, наступні три дні мене прописали до того, що я винен в цьому вбивстві, оскільки мені подзвонив Путін, а я подзвонив своєму шеф-редактору, а шеф-редактор подзвонив моєму журналісту, і ми сказали місце, щоб вона там підбігла, і це все зняли. Тому, якби хотілося б, щоб в усіх цих справах була поставлена крапка, і там, де я розумію, що я не винен, і немає ніякого відношення до Павла Шеремета, щоб всі ті інформаційні агентства, які про це писали, щоб вони написали спростування. Ну що ж, будемо вірити в це, і я сподіваюся, що влада зверне увагу на те, що громадські активісти, блогери, журналісти, засоби масової інформації не будуть стояти осторонь розправи, показової розправи над телеканалом News One. І ми вас всіх закликаємо, не будьте осторонь, не дамо зупинити свободу слова в Україні.